Вітаємо на інтері. 12 година в Україні. Час оглянути головні події першої половини дня у студії. Олексій Фадієв, вітаю. Двоє людей загинули у результаті вибуху, який пролунав напередодні ввечері біля будівлі одного з телеканалів у Києві. Один із загиблих – це охоронець нардепа радикала Ігоря Мосійчука, другий – випадковий перехожий. У лікарні троє постраждалих – сам Мосійчук, політолог Віталій Бала та випадкова перехожа. СБУ кваліфікувала справу як теракт. Тему продовжать мої колеги. Вибух стався тут, перед входом на телеканал «Еспресо ТВ». Нардеп Ігор Мосійчук та політолог Віталій Бала саме виходили з приміщення після ефіру. Очевидці розповідають, вибухова хвиля була дуже потужною. Взрыв был очень большой, огромный, был такое пламя просто, ну, тем более я смотрю, что по факту повреждения даже по дому, так их покоцать, ну, это просто нереально. Добрый вечер, а подскажите, что тут сталося? Ми не можемо давати коментарі. Біля каналу, крім потрощених автівок, розбитий вщент мотороллер. Саме в ньому був закладений вибуховий прилад, пояснюють у поліції. Охоронець Мосійчука закрив своїм тілом нардепа. Сам же чоловік від поранень помер у кареті швидкої. Ігор Мосійчук потрапив до лікарні з осколковими пораненнями рук, ніг, спини і живота. Медики його прооперували, переконують, життю нічого не загрожує. Важкий, але загрози життю немає. На відміну від Віталія Бали, в якого у Мосійчука не пошкоджені внутрішні органи, слава Богу. Його прикрив охоронець. Охоронець фактично врятував його життя. Сам загинув. У політолога Віталія Бали пошкоджені печінка та легені. Його також прооперували. Вранці у лікарні від отриманих травм помер 36-річний чоловік, що опинився на місці вибуху випадково. Також на лікарняному ліжку жінка-перехожа. В якому стані наразі невідомо. Справу розслідує СБУ, там кваліфікували подію як теракт. Розглядають кілька версій, зокрема, замах на життя народного депутата. Деталі не розголошують, посилаються на таємницю слідства. Ольга Коростельова, Поліна Спасенко, Василь Миновщиков, новини телеканал «Інтер». Жертв ДТП у Харкові стало 6. Сьогодні вранці в одній з лікарень міста померла 24-річна Діана Берченко. Дівчина тиждень перебувала в комі. Лікарі боролися за її життя, але до тями вона так і не прийшла. Міська влада обіцяє рідним оплатити похорон. Діана працювала бізнес-тренером у контакт-центрі іноземної компанії у Дніпрі. До Харкова вона приїхала на тренінги і того вечора на Сумській зустрічалася з сестрою Оксаною та її чоловіком. Лексус, який влетів у натовп, убив на місці 5 людей. Діану і сестрою ще 4 постраждалих у важкому стані доправили до лікарні. Минулої п'ятниці Оксана прийшла до тями, Діану врятувати не змогли. Водійка «Лексуса» – 20-річна студентка Олена Зайцева. Наразі у СІЗО під вартою за рішенням суду. Там вона пробуде до середини грудня. І далі до подій на сході України минулої доби. Там було поранено одного українського військовика. Атаки бойовиків не щухають. Протягом середи російські найманці гатили по околицях Авдіївки та позиції шахта «Бутівка» на Донецькому напрямку з гранатометів. На Маріупольському зі 120-міліметрових мінометів обстрілювали Водяне і Троїцьке. Уночі по Троїцькому противник випустив 20 снарядів із реактивної системи залпового вогню. Дедалі частіше українським захисникам дошкуляють снайпери. Доброю новиною назвали у Євросоюзі звільнення Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова. Про це йдеться в заяві речника служби зовнішніх дій ЄС. Там зазначено, що двоє представників Меджлісу були засуджені в окупованому Криму з порушеннями міжнародного гуманітарного права. Нагадаю, Чийгоза та Умерова напередодні видали Туреччині. Літак зі звільненими ввечері приземлився в Анкарі, звідти колишніх бранців Кремля переправлять до України. Адвокати заявили, політв'язні повністю звільнені від кримінального переслідування. З обома вже поспілкувався телефоном Петро Порошенко. Він зазначив, що звільнення українських політв'язнів – це результат домовленостей України з турецьким президентом Реджепом Ердоганом. Звичайно, що це ще не остаточне свято, бо остаточне свято у нас буде тоді, коли ми звільнимо Крим. І весь кримсько-татарський народ, і всі мешканці Криму можуть опинитися нарешті на волі в Україні. Але я дуже щасливий, що моя домовленість з президентом Туреччини Реджеп Тайіп Ердоганом
Ми тоді не могли оприлюднювати цю домовленість, але я проінформував і Мустафу Агу, і наших партнерів про те, що ми найближчими днями цього чекаємо. Нагадаю, 11 вересня суд анексованого Криму засудив Ахтема Чийгоза на 8 років колонії суворого режиму. Окупаційний режим звинуватив його в організації масових заворушень, а заступникові голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умерову інкримінували заклики до дій, які начебто загрожували територіальній цілісності Росії. 27 вересня підконтрольний Кремлю Сімферопольський районний суд засудив Умерова на 2 роки колонії поселення. 140 тисяч людей в Україні вже захворіли на грип та гострі респіраторні інфекції. Це лише за минулий тиждень. Така інформація з'явилася на сайті Мінохорони здоров'я. Більшість хворих – діти до 14 років. Найвищий показник – на Київщині, найменше хворих – на Одещині. У відомстві нагадали, сезон захворюваності в Україні зазвичай починається в жовтні і триває до травня. 25 тисяч людей, які живуть у Славутичі, це переважно працівники Чорнобильської АЕС, ліквідатори аварії енергетики, замерзають у власних оселях. Опалювальний сезон так і не розпочався, адже газ місту відрізали. У Славутичі вже заморозки, тож ситуація стає критичною. Як борються з холодом місцеві, дізнавалася Магда Кривов'яз. От, внішній вид дітей. Ось так у светри, теплі жилетки та валянки жителі Славутича одягаються вдома. В день температура в будинках не вище 15 градусів, а вночі й того менше. Спім під двома одіялами. Просто, ну, якщо ночі спиш під двома одіялами, утром просипаєшся, окна текуть, тому що це перепад температури, всі окна плавають, тут всі подоконники мокрі. Мало того, що холодно, дуже влажно. І хоч офіційно сезон опалення почався ще минулого тижня, в усьому місті не знайдеться теплої батареї. 10 жовтня працівники «Київоблгазу» приїхали до місцевої котельні і відрізали місто від газопостачання. У мерії пояснюють, усе через заборгованість перед «Нафтогазом». Вирішити це питання тут намагалися цілий рік і навіть зареєструвалися в реєстрі реструктуризації боргів, каже заступник мера. Є наказ Мінрегіонбуду про включення нас в реєстр по реструктуризації. І згідно чинного законодавства, якщо ми попадаємо в цей реєстр, немає такого права обмежувати нас в постачанні газу. Згідно закону, постачальні організації зобов'язані забезпечити мінімальний технологічний рівень 18 градусів у житлових приміщеннях. У «Нафтогазі» кажуть, у міста заборгованість близько 90 мільйонів гривень. І поки комунальне підприємство не сплатить хоча б частину, газу не буде. Згідно з проведеним «Нафтогазом» аналізом заборгованості та розрахунків за використаний природний газ, комунальне підприємство міста Славутич має здійснити оплату в розмірі не меншому 14,8 мільйонів гривень. Такі дії «Нафтогазу» керівники міста називають шантажем, а заборгованість, кажуть, почала з'являтися ще з часів закриття ЧАЕС у 2000 році. Тоді держава пообіцяла підтримку соціальної інфраструктури і виділила на це гроші з бюджету. За ті роки, що минули, ця дотація вона не збільшувалася. Як вона була на початку 10 мільйонів гривень, так вона складається і на зараз. Інша проблема – це різниця в тарифах. З урахуванням опального періоду 2016-2017 року там порядка 47 мільйонів. Наразі опалення є лише в дитячих садочках, лікарнях та школах. Зголосилася допомогти місту приватна котельня. Температура повітря 22 градуси. Дуже тепло. Ми приходимо, відігріваємося тут, ну а додому йдемо, знову замерзаємо. Тож у день діти гріються, а тоді повертаються у холодні будинки. І влада, і жителі побоюються, якщо тепла не буде, уся система опалення може вийти з ладу. У нас криші, там під кришами, скажімо так, проходять труби отоплення. От якщо вони замерзнуть, то ми не знаємо, коли ми взагалі їх увидимо, це отоплення. Я от, якщо чесно, боюсь думати о тому, що стане ще холодніше. Тим часом у Славутичі вже заморозки, і часу на вирішення проблеми дедалі менше. Місцева влада вже звернулася до всіх можливих інстанцій і сьогодні скликає термінову позачергову сесію. А якщо газ не подадуть, у місті планують запровадити надзвичайний стан. Магда Краєва, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». Минув уже місяць після вибухів на військовому складі під Калинівкою. За цей час потерпілі не отримали ані копійки компенсації. Будинки у селі Павлівка, яке постраждало від вибухів найбільше, і досі без вікон. Деякі у селі взагалі непридатні для проживання. У цьому переконався і наш кореспондент Даніїл Снісар.
Може, ви там документи якісь взяли? Скуртувся. Більше не брала документи ніякі. Ну, давайте, ми вас підкинули. А вас що, не забрали звідси? Чи я в погріб сховалася. Склад з боєприпасами знаходиться за цією лісосмугою лише у кілометрі від будинку пані Марії. Почувши перші вибухи, старенька відразу побігла ховатися у погреб. Там цілу ніч вона чекала на приїзд рятувальників. Ось тут я сиділа. Аж униз туди, так? Так, туди вниз. І потім я на себе наділа ляду, під лядою сиділа. Нікого не було. Власникам будинків на вулиці Лісовій, можна сказати, пощастило. Їхні оселі залишилися майже неушкодженими. Ну так обірвалося все, донизу так обірвалося, все він мені зробив. Сусід прийшов, мені це все понакручував, все порубив. А от у сусідньому селі Павлівка самотужки відремонтувати свої оселі спроможні не всі. Ударні хвилі сильно пошкодили більшість будівель. Пленку купила, з вікна забити, замазку купила, щоб це замащувати. Далі своїми руками роблю. Від часу нашого останнього візиту до села картинка майже не змінилася. Все ті ж затягнуті плівкою вікна, вибиті шибки. За місяць тут встигли відремонтувати тільки школу та дитячий садок. Встановити нові склопакети та зробити косметичний ремонт власним коштом змогли лише кілька десятків власників садиб. А загалом у селі майже з 1500 пошкоджених будинків. Решта господарів повірили в обіцянки чиновників все відновити та компенсувати. Взагалі боїмося зачіпати, щоб подивитися, що там робиться, бо воно зараз абсолютно все впаде. Воно, дякуючи обоям, тільки тримається. Під підпертою палицями стелею, яка може обвалитися будь-якої миті, живуть сестра та неповнолітні племінники Юлії. Комісія, яка оглядала будинок, не визнала його аварійним. Є комісія, яка фотографує і описує. В нас вони прийшли, просто все позаписували. І все. Тобто, як жити у такій хаті, вони не сказали? Ні, вони просто сказали, що треба все переробляти. За місяць жоден житель Павлівки не отримав грошової компенсації. І тільки напередодні погоджувальна районна комісія дала добро на матеріальне відшкодування. Наразі тільки для 18 жителів Калинівського району. Кожне питання, кожну людину, ми ці питання розглядаємо на засідання комісії. Для того, щоб з'ясувати і щоб об'єктивно відшкодувати ті затрати, які людина понесла. Я не хочу давати прогнози, я можу тільки сказати одне, що ми все зробимо для того, щоб до тих таких похолодань, щоб ми на протязі місяця закрили ці питання. Постраждалим залишається тільки чекати на виконання обіцянок і сподіватися на не надто холодну зиму. Даніїл Снісар, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Зухвале пограбування у Чорноморську під Одесою. Лише одна хвилина знадобилася п'ятьом злочинцям, аби пограбувати ювелірний відділ місцевого супермаркету. Вони прорвалися туди вночі, протаранивши машиною скляний фасад будівлі, відірвали від підлоги два сейфи і завантажили їх в автомобіль. За оцінками поліції, вартість викраденої ювелірки сягає понад 2 мільйони гривень. Матір, яка намагалася продати свою дворічну дитину, затримали на Київщині. 22-річна жителька Василькова оцінила сина у 35 тисяч доларів. І при цьому вимагала від покупців ще й гарантії, що малюка їй не повернуть. Горе-матір затримали під час утримання грошей. Їй загрожує до 15 років тюрми. Правоохоронцям жінка пояснила, малий син заважав їй влаштувати особисте життя. Дитину передали до соціальної служби. До поліції Харкова напередодні звернулися по допомогу молода мати. Вона з 6-місячним немовлям жила у лісі. Жінка, не маючи житла, збудувала собі намет та облаштувалася разом із дитиною в лісосмузі. Але коли стало холодно, дитина захворіла, і саме звернення до правоохоронців врятувало життя немовляти. Більше розкажуть наші кореспонденти. Ось такий саморобний намет біля заводу харчових кислот у Харкові молода родина сконструювала, коли скінчилися гроші, виділені державою на народження дитини. Молода жінка пояснила, їй 21 рік, вона сирота. Разом із чоловіком знімала житло, коли грошей не стало, опинилися на вулиці. Зі старих гілок та шмаття дівчина самотужки збудувала намет. Поки було тепло, жила в ньому з 6-місячним немовлям. Та коли стало зимно, дитина захворіла. Грошей на ліки не було.
То, щоб врятувати хлопчика, жінка в розпачі пішла до поліції. Прийшла в міську поліцію з тим, щоб мені допомогли, тому що я сама боялась піти в лікарню, щоб мене не забрали дитину. Я прийшла туди, вони оформили все, як полагається. Помогли всякими возможными и невозможными, то есть привезли меня сюда в больницу, оформили меня и ребенка. Здесь на данный момент ребенку надается лечение, надобное лечение, находится в тепле, не голодный. Зараз маленький хлопчик із мамою в лікарні. У нього бронхіт. Батько родину кинув, тож з дівчиною і дитиною опікуються поліцейські. Працівник ювенальної превенції знаходиться на зв'язку постійно з матір'ю. До вирішення питань, побутових питань цієї матері вже підключені благодійні служби. Дитині будуть надані необхідні речі, харчування. Молода мама відповідатиме згідно з законом за неналежне виконання батьківських прав. А поліцейські тим часом звернулися до соціальних служб, щоб знайшли для родини житло після того, як вийдуть із лікарні. Сергій Ружицький, Світлана Шакера, новини телеканал Інтер, Харків. Далі повідомлення за кордону. Нові правила перетину кордону Шенгенської зони схвалив Європарламент. Тепер у закордонних паспортах не ставитимуть штампів. Натомість документи скануватимуть. Усю інформацію про в'їзди та виїзди, а також біометричні дані зберігатимуть у базі даних. Тож час перевірок значно скоротиться. До того ж, новація дозволить посилити контроль за іноземцями. І за планом нова система запрацює 2020 року. 6 мільйонів доларів заплатили за скандальне досьє на Трампа його політичні опоненти – демократи. У цьому їх звинуватив сам американський президент під час інтерв'ю на каналі Fox News. Звіт про Трампа збирала приватна компанія Fusion GPS у період передвиборчих перегонів. У досьє, зокрема, йдеться, що спецслужби Росії мають компромат на американського лідера, і цей компромат може бути використаний для тиску на Трампа. Наприклад, вони мають інформацію про сприяння його президентській кампанії. Сам президент назвав документ суцільною фальсифікацією та виправданням поразки демократів на виборах. Я був здивований, що вони заплатили майже 6 мільйонів доларів за щось таке. Це не заслуговує абсолютно жодної довіри. Це суцільна фальсифікація. Я називаю це фейковими новинами. Це ганебно. І вже цього тижня Трамп збирається оголосити Україні надзвичайний стан. Адже, за словами президента, Америка перебуває на межі наркотичної кризи. Про такий намір Трамп оголосив ще понад 2 місяці тому. За даними президентської комісії з боротьби з опіоїдною кризою, понад 100 американців помирають від наркотиків щодня. Оголошення надзвичайного стану на національному рівні дасть додаткове фінансування, вільний доступ до деяких видів лікування та розширить повноваження влади щодо контролю поширення ліків. Активну участь у кампанії чоловіка бере і перша леді США. Меланія Трамп нещодавно відвідала реабілітаційний центр у Західній Вірджинії, де лікують навіть немовлят, які мають залежність від опіатів, успадковану від матерів-наркоманів. В Іраку стартує операція зі звільнення останніх територій від ІДІЛ. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Хайдер Аль-Абаді. Іракська армія розпочинає наступ на західні міста поблизу сирійського кордону, Раву та Аль-Кайм. Ці міста досі перебувають під контролем терористів. У Багдаді повідомили, перед атакою авіація скинула на ці території тисячі листівок, які закликали бойовиків здатися, а мирне населення триматися подалі. Карлес Пучдемон вирішив не виступати перед іспанськими високопосадовцями сьогодні у Мадриді. Парламент Каталонії проведе власне засідання, домовлятимуться, як реагувати на запровадження статті Конституції, яка фактично залишає їх без повноважень. Нагадаю, цієї п'ятниці Сенат Іспанії має голосувати щодо статті, яка тимчасово позбавляє Каталонію самоуправління. Ці події вже позначилися на економіці регіону, зокрема, зазнає збитків туристична галузь. Політична криза в Іспанії триває вже 5-й тиждень. Противники незалежності Каталонії попереджають. Останні події в регіоні вже негативно позначилися на туристичній галузі та малому бізнесі. Економічні експерти зазначають, попит на готелі зменшився, а прибутки туристичних крамничок довкола головної площі Пляса де Каталунія впали майже наполовину. Шукати вихід намагалися на зустрічі бізнесменів у Барселоні в середу.
Малий бізнес зазнав серйозних втрат, великий поки що тримається. Споживання енергії впало на 0,6%. Це небагато, але якщо врахувати і інші показники, це відобразиться на національній економіці в цілому через політичну кризу. А отже, весь ріст економіки за цей рік зійде на нуль. А от директор мережі готелів закликає не панікувати, адже від туризму іспанська економіка загалом отримує 12% прибутку. І цей показник не змінився. Він і далі заохочує туристів відвідувати Іспанію і не бачить небезпеки для охочих оглянути Барселону. Я переконаний, ці події ситуативні, і невдовзі ми оговтаємося. Зміни почалися зовсім недавно, і ще зарано оцінювати наслідки. Ситуація для туристів у Барселоні така ж чудова, як і раніше. З огляду на політичну ситуацію, понад 1000 компаній перевезла свої офіси з каталонського регіону до інших міст країни. Власники бояться протестних настроїв на вулицях Барселони. Міністр економіки Іспанії Луїс де Гіндос вже дав невтішні прогнози прибічникам незалежної Каталонії. За його словами, регіон опиниться поза єврозоною, а її банки не обслуговуватиме Європейський центральний банк. Рівень інфляції підвищиться, а безробітних стане вдвічі більше. Сьогодні і завтра влада Іспанії та Каталонії на своїх засіданнях намагатимуться врятувати стабільність в Україні. Анна Асмолова, новини, телеканал Інтер. У столиці Таїланду почався п'ятиденний похорон короля Рами IX. Він помер ще торік у жовтні, утім, за традицією у країні рік тривала жалоба. Сьогодні тіло короля кремують. З правителем прийшли попрощатися майже 12 мільйонів таїландців. До пишних поховань ретельно готувалися, проводили неодноразові репетиції. У жалобній процесії беруть участь 5 тисяч військовиків. Обійдеться урочисте дійство державі у 90 мільйонів доларів. Електричний автобус без водія з'явився в німецькому містечку Бад-Бірнах. Розумний транспорт розраховано на 12 місць. Він автоматично курсуватиме за дуже коротким маршрутом, лише на 660 метрів від центральної площі до термального курорту. Долає відстань за 8 хвилин. Місцеві жителі та гості Баварії можуть скористатися транспортом безплатно. Це спільний проект німецької залізниці та місцевої влади. Наступного року тут планують запустити ще один маршрут від центру до вокзалу. Безпека понад усе. У Токіо розробили автомобіль, в якого подушки безпеки зовні. Які переваги такого транспорту і чи зручно їздити на надувній автівці? Дивіться про це далі у нашому наступному сюжеті. Ця машина зовсім скоро робитиме японські дороги безпечнішими. Еластична та м'яка гума. Ось із чого виготовлена переважна частина її зовнішнього корпусу. Ми розмістили подушки безпеки на капоті та на крилах машини, хоча вони зазвичай усередині. Так ми хочемо представити нашу концепцію безпеки. Головне в обшивці автівки Флесбі – здатність пом'якшувати удар. Завдяки їй ризик дістати тяжкі травми під час зіткнення як водієві, так і перехожому зменшується в рази. Гумові пластини рухомі, тому автолюбителі зможуть кілька разів на день змінювати форму Флесбі і їздити то на кросовері, то на седані чи навіть на лімузині. Покриття автомобіля передає також світлові сигнали, за допомогою яких водій може попередити пішоходів про свої маневри. Ми хочемо налагодити комунікацію не лише між водієм і машиною, а й між машиною та пішоходами. Зараз токійські техніки працюють над удосконаленням внутрішнього салону Флесбі. Вони зроблять автівку еластичною і всередині. Під дією електрики внутрішній салон змінюватиме форму, підлаштовуючись під тіло людини. Так водії зможуть підганяти розміри кабіни під себе, щоб зробити подорож зручнішою. Ці та інші переваги транспорту нового покоління випробовували на автомобільній виставці в Токіо. Машина дуже мила, а більшість автівок на наших вулицях спереду виглядають як страшні маски. Тому, я думаю, Флесбі змінить атмосферу на дорогах. Розробники планують, що їхнє технологічне диво мчатиме дорогами Японії вже до 2030 року. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. Кропивницькі кіборги увійшли до десятки найкращих на змаганнях Cambrian Patrol у Великій Британії. Загалом у турнірі взяли участь 137 команд із 27 країн світу. Україну представили саме бійці Кропивницького 3-го окремого полку спецпризначення. Протягом тижня перед початком змагань команда із 8 військовиків проходила підготовку на полігоні у Уельсі, а далі вийшла на дводобове завдання. Упродовж 48 годин бійці
пройшли понад 80 кілометрів у повному спорядженні, продемонстрували навігаційну підготовку, штурм будівлі, евакуацію поранених та розмінування. За результатом кропивницькі кіборги здобули срібло. Наступного року обіцяють повернутися вже за золотом. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося з вами, як завжди, о 17:40. До того часу і прощаюся з вами. На все добре.